Полонська ОТГ з'явилася 3 роки тому. Тут не побоялися взяти відповідальність, ризик себе виправдав. Значну частину коштів спрямували на освіту. До об'єднання діти вчилися у холодних приміщеннях, а вчителі мали борги по зарплаті. Дуже було багато проблем сьогодні із теплом, із цілою інфраструктурою, із обладнанням. І ми прийняли таке рішення, щоб чим більше коштів з інфраструктурної субвенції виділити на ремонти шкіл. За 3 роки на заклади освіти виділили значну частину коштів – близько 289 мільйонів. До прикладу, у міській гімназії перекрили дах, зробили тепло та придбали меблі. 423 учні громади вчаться у новій українській школі. Все те, що відбулося в освіті з моменту створення об'єднаної територіальної громади, можна назвати свого роду революцією. З утворенням об'єднаної територіальної громади у нас значно поліпшилась матеріально-технічна база. Ми можемо здійснювати освітній процес на такому сучасному рівні. У нас модернізований підхід до процесу викладання. Щороку тут знаходять фінансовий інструмент, аби дбати про підростаюче покоління. У 2017 році громада освоїла 20 мільйонів гривень на освіту, а в 2018-му – понад 12 мільйонів. За один тільки 2017 рік додатково на заклади освіти було спрямовано 20 мільйонів гривень. Це попри виплату заробітної плати, престижності 20%, безкоштовного харчування всіх учнів перших четвертих класів та дітей пільгових категорій. Тут не побоялися взяти відповідальність за оптимізацію шкіл. Громада одна з перших взялася створювати мережу опорних закладів. Дітей сюди довозять з 5 населених пунктів. Громада подбала про шкільні автобуси та дороги, по яких вони їздять. Опорну школу ми створили одним із перших в області. Ми підключилися до проекту «На кращу опорну школу». Ми стали переможцем цього проекту, що дозволило залучити 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ці кошти ми спрямували в першу чергу на закупівлю сучасних навчальних кабінетів, їх у нас в опорній школі 7, на забезпечення підвозу. У 2019 році тут не збираються зменшувати фінансування галузі освіти. Ще один корпус ДНЗ у селі Новоселиця готується до відкриття. Також запланований капітальний ремонт шкіл громади та гімназії. Ця громада в системі освіти за минулий рік, ну от за 10 місяців ми аналізували цього року, в освіту вклала близько 40% загальної суми – це склали капітальні видатки. Це одна із небагатьох, я це говорю відверто, громад, яка ризикнула піти на оптимізацію закладів освіти, розуміючи, що не тільки питання фінансів, а питання якості освіти. Отож, здобутки на Полонщині є, і вони суттєві. Громада ризикнула та показала, як можна дбати про підростаюче покоління, знаходячи для цього і кошти, і зусилля. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.